кафедра хірургії номер 1 з післядипломної підготовки ОНМЕДу розташована на базі Одеської обласної клінічної лікарні. Це багатопрофільна медична установа, що надає допомогу хворим різного типу, як хірургічного, так і терапевтичного профілю. Тому студенти старших курсів, інтерни та молоді лікарі мають досить широкі можливості для навчання під керівництвом викладачів вишу, які одночасно є практикуючими лікарями з великим професійним досвідом. В житті нема такого, що є тільки хірургія, чи тільки терапія, чи тільки щось, якась там друга хвороба. Бо людина – це комплексна така проблема. І коли ми вирішуємо, яку допомогу надати, хірургічну чи терапевтичну, ми беремо не тільки хірургів, ми кажемо, щоб і терапевти, і реаніматологи, і гематологи, і другі спеціальності приймали участь у цьому. І наші студенти, наші інтерни зразу бачать, як треба робити. І кафедра хірургії номер 1 з післядипломною підготовкою уділяє дуже велику увагу наданням практичних навичок нашим студентам. Ми маємо студентів 6-го курсу, а також інтернів-хірургів. І це ми робимо з великою повагою до наших сусідів, до кафедри анестезіологи-реанімації. Бо перше, що ми повинні навчити наших студентів, це оказати допомогу. Першу допомогу будь-де. Перше – це первинна допомога. І наші хірурги проходять цей цикл, і я дуже вдячний кафедрі анестезіологи-реаніматології, що вони приймають дуже велику участь. Тобто ми працюємо як єдине ціле. Для більшої ефективності освітнього процесу здобувачам надається найсучасніше обладнання – різноманітні учбові симулятори. Під керівництвом викладачів студенти та інтерни мають можливість відпрацювання практичних навичок до автоматизму. Майбутні лікарі можуть тренуватись у будь-який період часу – протягом учбового дня або в неурочні години. Це навчання йде від дуже простих маніпуляцій, як то, скажімо, обстеження прямої кишки чи обстеження судин, і таких навичок, як шви, хірургічні шви, розтини і так далі. Ми створили спеціальну операційну. Це спеціальна операційна для навчання. Но вона працює не як симуляційна операційна, це дійсно нормальна операційна, де ми оперуємо хворих з дуже тяжкою патологією. І такі операції, як лапароскопічні втручання на прямої кишці, на стравоході, на підшлубковій залозі, на печінки, на селезінки. Дуже великий спектр. Ми маємо розробки таких операцій на грудній клітці, на легенях, на стравоході. Ми маємо розробки колопроктологічні на ободової кишки, на прямої кишки. Ми маємо розробки на стравоході. Тобто дуже широкий спектр. Но в цій операційній студенти приймають участь в цих операціях. І група студентів може спостерігати, як це проходить, але проходить в житті, не на фільмі, коли там монтують щось, а як це буває. От та комбінація цих приладів, цих симуляторів і реальної хірургії дозволяє нам, значить, навчати їх дійсно хірургії сьогоднішнього дня. Я дуже повинен зауважити, що ми стараємось держати рівень нашої професійної підготовки на дуже великих таких показниках. Значить, наша кафедра є дуже активним
учасником Європейської асоціації ендоскопічних хірургів. Ми приймаємо участь в кожній конференції, і не просто приймаємо, а участь, тобто приїжджаємо і слухаємо, ми доповідаємо. Кожного разу ми маємо від 5 до 9 доповідей, там це дуже великий такий внесок. Крім того, наші спеціалісти мають можливість стажуватися. От я місяць тому стажувався в Голландії, в Нідерландах, в Амстердамі, в центрі, академічному центрі Нідерландів. Це найвищий рівень у Європі. Перед тим була можливість, наші спеціалісти стажувалися в Барселоні і в інших містах. І таким чином ми виконуємо операції так, на такому рівні, як виконують, скажімо, в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді і в інших місцях. І наші учні, наші студенти бачать, що це хірургія не вчорашня, не позавчорашнього дня, а це сьогоднішня хірургія. А ми також підкреслюємо і майбутнє хірургії. Ми кажемо, оце ми почали робити, але завтра, післязавтра це буде вже стандарт, а потім будуть такі перспективи. Таким образом, таким чином ми стараємося дати максимум можливості нашим студентам опанувати практичні навички, побачити, як це робиться в житті. І для тих, хто вибере таку спеціальність як хірургії, навчитися і бути гарними хірургами, хірургами 21-го століття. Кафедра анестезіології, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів Одеського національного медичного університету має декілька баз для проведення освітнього процесу. Серед них – Одеська обласна клінічна лікарня, Дитяча обласна клінічна лікарня, медичний дім «Одрекс», університетські клініки та Одеський регіональний клінічний протипухлинний центр. На основній базі кафедри підготовку проходять як здобувачі вищої освіти 5-го курсу всіх факультетів – медичного, стоматологічного, міжнародного, а також лікарі-інтерни за спеціальністю «Інтенсивна терапія», «Медицина невідкладних станів» та «Дитяча анестезіологія». Окрім цього, кафедра проводить роботу відповідно наказу МОЗ України безперервної післядипломної підготовки лікарів. Здобувачі вищої освіти – це наші студенти 5-го курсу, які проходять ці цикли на нашої кафедрі, а це цикл анестезіології інтенсивної терапії та екстреної невідкладної медичної допомоги. Вони мають змогу не тільки отримати теоретичні знання, а також ті необхідні практичні знання, практичні навички, які необхідно для студента, який закінчує вищий навчальний заклад. І що стосується невідкладної медичної допомоги, на нашій кафедрі є достатня кількість манекенів, симуляторів, і для проведення серцево-легеневої реанімації манекен, і для забезпечення прохідності дихальних шляхів. У нас є відеоларингоскопи, це один із таких наших здобутків нашої кафедри, нашої клініки. У нас не тільки наші здобувачі вищої освіти і лікарі-інтерни, а також і лікарі-анестезіологи, і лікарі медицини невідкладних станів, які проходять у нас цикли тематичного удосконалення, фахові семінари, вони також мають змогу отримати ці практичні навички завдяки наявності от на нашій кафедрі таких можливостей і таких манекенів і симуляторів. На базі кафедри анестезіології, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів ОНМЕДу активно працює студентський гурток, до складу якого входять студенти 4-го, 5-го і 6-го курсів. Ініціативна молодь приймає участь у науково-дослідній роботі, роблять доповіді на студентських конференціях та конференціях молодих вчених.
Наші викладачі нашої кафедри активно приймають участь в конференціях як національних, так і міжнародних. І я в свою чергу хочу сказати, що приймаю активну участь і постійно залучуюсь до Європейської школи анестезіології за програмою Європейської школи анестезіології, яка проходить в Тернополі два рази на рік. Ми проводимо мастер-класи і проводимо лекційні дні для слухачів цих європейських шкіл. Хочу сказати, що наразі дуже велику увагу приділяють якості надання медичної допомоги, і нашою кафедрою підготовлено збірник клінічних маршрутів і локальних протоколів по спеціальності анестезіологія та інтенсивна терапія. Це перший збірник буде на Україні. Хочу сказати, ми його скоро будемо затверджувати і подавати до типографії. Наскільки я знаю, не на одній кафедрі на Україні немає того збірника, і в цей збірник входять всі діючі стандарти МОЗ України надання медичної допомоги, протоколи, уніфіковані клінічні протоколи надання медичної допомоги по нашій спеціальності, а також по спеціальності медицина невідкладних станів. Хочу зазначити, що стосується лікарів-інтернів, які проходять навчання на нашій кафедрі, я про це говорив, це лікарі-інтерни зі спеціальності анестезіологія, медицина невідкладних станів. Затверджена нова типова програма, і ми повністю готові і вже розпочали навчання за цими новими типовими і робочими програмами. І хочу сказати, що ми також приділяємо велику увагу не тільки теоретичній підготовці лікарів-інтернів, а, як і сказав Володимир Володимирович і Грубнік, професор, це і практичні навички, і відпрацювання практичних навичків лікарями-інтерні, які вони можуть володіти не тільки на манекенах і симуляторах, які є на нашій кафедрі, а також вони постійно працюють в операційних під керівництвом співробітників кафедри анестезіології інтенсивної терапії медицини невідкладних станів і вже безпосередньо володіють цими рівнем практичних навиків, які необхідні для того, щоб вони отримували звання лікаря-спеціаліста. Що стосується безперервної освіти лікарів. На нашій кафедрі проводиться 5 тематичних удосконалень для лікарів-анестезіологів, для лікарів медицини невідкладних станів. А також ми ввели з цього навчального року нового, ми ввели фахові семінари. Це і невідкладні стани в анестезіології, це і забезпечення прохідності дихальних шляхів на догоспітальному етапі, це і політравма. І лікарі цих спеціальностей мають можливість отримати високу якісну теоретичну підготовку, а також практичні навички на основній базі нашої кафедри, а також на тих базах, про що я говорив, і на базі нашого Національного медичного університету, це і на Теністі, і в Аліховському переулку, да, багатопрофільному медичному центрі. І також ми приділяємо велику увагу підготовці наших лікарів по безперервній освіті, підготовці лікарів. І для того, щоб ця якісна була медична допомога доступна в всіх лікарнях міста Одеси і Одеського регіону, ми також для них, наша кафедра анестезіології інтенсивної терапії, підготувала локальні протоколи і клінічні маршрути по спеціальності анестезіології та інтенсивної терапії, які також будуть затверджені як Департаментом охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації, так і Одеським національним медичним університетом. Відзначимо, що під час навчального процесу лікарі-інтерни керуються не тільки навчальними посібниками і іншим методичним матеріалом, вони вивчають всі діючі уніфіковані протоколи МОЗ України і керуються стандартами медичної допомоги для відповідних спеціальностей, які готує кафедра. Всі матеріали отримали відповідні ліцензії та рекомендації від Міністерства охорони здоров'я. Завдяки всебічному підходу до навчання, відразу після закінчення інтернатури молоді лікарі, починаючи самостійний трудовий шлях, відчувають себе повноцінними спеціалістами і надають якісну медичну допомогу.